газу зіткнулися наприкінці 2019 року, коли за 700 гривень боргу було відключено райдержадміністрацію, будинок культури та бібліотеку. За 700 гривень було відключено комплекс приміщень, тобто державних установ. Значить, у нас теж дуже багато, повірте, питань, заперечень щодо діяльності. Я знаю про те, що коли люди намагалися змінити обслуговуючі якісь компанії, проводити експертизи щодо тих осіб, які тобто постачають газ безпосередньо, да, там, ну, наприклад, Лубний газ, да, то там саме такі питання були щодо, що людей просто-напросто відключали, да, за умовними якимись причинами, що є витік газу тощо. Значить, щодо Лубнигазу, це окрема історія щодо Полтавигазу. Були, я знаю, створені там робочі групи, всі, хто були відключені незаконно, або так, всіх, абсолютно вони підключили безкоштовно. Значить, всі проблеми там, де є суди, там, де є незаконне стягнення заборгованості, де є лічильники на повірках вже по року там знаходяться, всі ці питання технічно вирішуються. Те питання, що поставили ви, безпосередньо. Ну, так само, ми можемо про це говорити, але законодавчо наразі це неможливо зробити, тому що дійсно ці мережі передані акціонерному товариству «Полтавагаз». Вони зараз знаходяться у нього, і вони є обслуговуючою, тобто, компанією. Якщо компанія буде змінена, ну, наприклад, я знаю, що зараз стоїть питання по Лубнигазу. Щодо, у них закінчується термін ліцензії у березні місяці. Якщо буде продовжено цю ліцензію, добре. Якщо ні, то звичайно, що буде якась або інша компанія, тобто комусь буде, я знаю, що достроково юридично розірваний договір, за яким, тобто, передані ці мережі, а далі по там процедурі, або виставлені на аукціон щодо там іншої, тобто, компанії, якоїсь, яка прийде на ринок обслуговувати ці там мережі тощо, або інше буде запропонований механізм. Наразі це юридично неможливо, тому